Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до новин. В Центральному районному суді обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві вченого Миколи Шетюка Артему Соколюку. Засідання відбувалось в закритому режимі. Розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Соколюк Артема Миколаївича. Підозрюваний Артем Соколюк, 1993 року народження, є родичем вбитого, раніше судимий. Був ув'язнений у 2012-16 роках. На засіданні відмовився давати свідчення. Прокурор Іван Хомік заявив клопотання про проведення засідання в закритому режимі. Я прошу суд здійснити розгляд кримінального провадження у закритому судовому засіданні у зв'язку з недопущенням вартового зголошення відомостей, що становить сімейне та особисте таємниця. Суддя клопотання задовольнила. Засідання розпочалось о 16:30, а вже о 17:45 суддя оголосила рішення. У закритому судовому засіданні клопотання слідчого СВ Центрального ВП ГУНП Миколаївської області Яцькова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Соколюка Артема Миколаївича, 22 вересня 1993 року народження, уродженця село Овсянівка Новобузького району Миколаївської області, громадянина України, непрацюючого, неодруженого, раніше судимого, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, керуючи статтями 183, 193, 196, 309 КПК України, ухвалив клопотання задовольнити. Артем Соколюк проведе 2 місяці у слідчому ізоляторі без права внесення застави. Сьогоднішнє рішення суда, я як прокурор, який вважає спеціальним руководством, вважаю законним, обоснованим. Сьогоднішнє рішення суду я як прокурор, який здійснює офіційне керівництво, вважаю законним, обґрунтованим. Я вважаю, що тільки таке рішення відповідає скоєному. Подальше слідство буде вестись, я думаю, що вже перші результати ми отримаємо протягом 2 місяців. Ми отримаємо вже у вигляді належно оформленого єдиного акту. Адвокат Ірина Чистій від коментарів відмовилась. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шетюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. 2 вересня поліція затримала підозрюваного. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У жительки Миколаєва Ксенії Щігуль трансплантоване серце. Щодня вона приймає ліки, які підтримують пересаджений орган. Їх у жінки залишилось лише до кінця вересня. Препаратів немає в аптеках. На даний час я почуваюся дуже добре, так як буквально тиждень тому я приїхала з інституту серця. Там мене трішки підлікували, бо трошки стан мій погіршився. І на сьогоднішній день все дуже добре. Рік тому Ксенії зробили пересадку серця в Індії. Їй до віку доведеться приймати один і той самий препарат, аби орган не відторгався. Ці імуносупресанти оплачує держава. Щомісячно. Щомісяця нам потрібні препарати для противідторгнення органів. Це міфортик і програв, ну і ще більшу частину супутніх. Норма міфортику – 240 пігулок у місяць. І програву так само. Ну, 2 пачки. Саме ці препарати зараз проходять перереєстрацію. Тож Ксенія Щігуль отримала вдвічі менше пігулок, ніж необхідно. Я заходив в поліклініку, питався взяти рецепт. Мені об'яснили, що міфортик и програв идет на перерегистрацию. Нет, програв нет, да, мифортик. Значит, тут момент какой? Препараты идут, они имеют свой регистрационный срок. Заканчивается регистрация, препарат перерегистрирован. Как быстро это будет, это никто не скажет. Я позвонила доктору, говорю, что мифортик, у вас вот не только ваша девочка, еще там есть у нас 2 человека, которые идут пересаженные почки и пересаженное сердце. Вот 2 у нас есть. Вот. Мы посмотрели это все, прозвонили доктору, говорю, вот на данный момент из закупки мифортик уже исчез, потому что у него регистрационный срок закончился. У нас есть остаток, вот 100 таблеток. Я позвонила вашему доктору и сказала, говорю, давайте мы наперед, так как она по сентябрю у нас 7 обеспечена, но хотя бы вот то, что есть уже, мы ей отдадим наперед. Потом препарат перерегистрируется, и мы отдадим остальное количество. И доктор выписала рецепт на тот остаток, что у нас был в наличии. Ксения Щігуль та її батько говорять, новим препаратам не довіряють. Дуже, дуже боюсь, так як зараз стала така ситуація в Україні, що Міністерство охорони здоров'я закупило дуже дешевий дженерік, це Такпан,
індійського походження, але в Індії про такий препарат не знають. В Індії такий препарат люди з пересадженими органами не приймають. Такого препарату в реєстрі препаратів, да, європейському також немає. Вже є зареєстровано декілька випадків, коли було відторгнення у пацієнтів. Це офіціально задокументовано лікарями, тому ми дуже цього боїмося. Препарат Міфортик. Препарат Міфортик проходить перереєстрацію і немає гарантії, що його відновлять, як кажуть у виробництві. І пропонують всім хворим перейти на дешеві замінники. Дженеретики різні, від яких користі майже ніякої. І одні тільки скарги на погіршення самопочуття. Тобто потрібно приймати оригінальні препарати, а не замінники. Коли є якісь побічні ефекти або неефективні ліки, то пацієнти мають подавати, або їхні лікарі подавати скаргу на Держлікслужби або на Державний експертний центр, щоб казати, що воно не працює. А на їхні до тих двох інституцій не проходять ніякі скарги по тих ліках. А як немає скарг, як це є лише якісь чутки, але не подають скаргу, то немає причини, щоб казати, що ліки неякісні. Треба мати скаргу, тоді можна розглядати, чи є проблема з ліками, і тоді можна вимагати зміну. Але зараз, як є якісь скарги, то я закликаю вас, це називається така жовта картка, щоб подаватися в Державний експертний центр, або в Держлікслужби, або пацієнтами, або лікар, скаргу, що ці ліки не працюють, показати, як вони не працюють, тоді ми можемо робити якісь висновки. До кінця вересня Ксенія Жигуль вживатиме препарати Міфортик та Програв. Потім у лікарні їх мають замінити на нові. Якщо стан здоров'я жінки погіршиться, вона писатиме скаргу до Міністерства охорони здоров'я. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В двох миколаївських паркових зонах у Заводському районі під час реконструкції з нагоди Дня міста вкрали кабелі системи освітлення. Роботи з реконструкції паркових зон ведуться на вулицях Наваринській та Генерала Карпенка. Тут замінюють плитку, проводять озеленення. Мали встановити нове паркове освітлення, та цими вихідними в ніч з неділі на понеділок невідомі вкрали кабелі системи освітлення. Отсюда торчав пучок кабелей, вони були накриті землею. Звідси стирчав пучок кабелів. Вони були накриті землею. Тобто вони розрили цю землю, і те, що витягувалося, вони витягли. Те, що витягнути було неможливо, ось вони розкрили лежаки, ось це ось гофри, які вони все це вирвали з м'ясом. Розрізали гофри, звідти витягли кабель. В результаті цієї реконструкції, згідно кошторису, було передбачено встановлення освітлення. Під це освітлення, відповідно, були заведені кабелі. Кабелі були заведені не тільки під освітлення, але й під систему відеоспостереження. Вся ця система повинна була монтуватися буквально в понеділок. На понеділок було заплановано роботи з проведення та встановлення стовпів освітлення, відповідно, системи відеоспостереження, роботи з монтажу. Якщо я не помиляюся, проводилися з п'ятниці. Протягом 3 днів заводилися кабелі, була прокладена гофра, було підготовлено, все будівельні роботи, які необхідні для цього. При цьому воно все було закрито, були виведені заставні, і на понеділок планувався монтаж. Роботи мали закінчити до Дня міста. Віктор Дмитрук розповів, як ситуація з крадіжкою вплине на подальшу роботу у скверах. Задержати її. Просто тупо задержати. Затримає її. Просто тупо затримає. Загалом реконструкція буде завершена. За проєктом ми планували до Дня міста відкрити ці сквери. На жаль, відкривати їх, не маючи зовнішнього освітлення, я вважаю, що це недоцільно. Ми зараз докладаємо всіх зусиль. Бригада працює повний день. Намагаємося все-таки встигнути до Дня міста. Збитки та довжину вкрадених кабелів встановлює фірма-підрядник. Поліція з'ясовує осіб, причетних до вчинення крадіжки. До Заводського відділу поліції надійшла відповідна заява про крадіжку у кабелях електромережі. Ще оперативна група, яка прибула на місце, задокументувала факт крадіжки та внесла відповідні відомості за правову кваліфікацію частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Наразі правоохоронці вживають ці необхідні слідчі дії, встановлюються особи, які можуть бути причетні до вказаного кримінального правопорушення. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І в центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Під час заходу гості приміряли на себе роль людини з інвалідністю. Можна повернутися назад. І в основу положено 6 крапочок всього 6 крапочок у цей шрифт. І де яка крапочка розположена, то вон таку букву вона означає. Наприклад, буква А – це отак от 6 крапочок розположено, то сама верхня в лівому кутку – це буква А. Данилко добре себе поводить, адекватно, і навіть для мене головне не це. Добре, адекватно, це якісь моменти зручності дитини. Дитина повинна, ну не повинна, я б хотіла як мама, щоб він був щасливий, а не зручний. І я бачу найголовніше наше досягнення, що він щасливий, що він розслаблений, що будь-які ситуації стресові, там де багато людей, йому подобається, він гарно себе поводить, не тому, що він боїться, або він зашорений, або він навчений, а тому, що він дійсно отримує задоволення від людей, від спілкування на тому рівні, на якому він це може робити на даний етап. Детальніше про це розкажуть наші журналісти вже у наступних випусках ТНМ, тож не пропустіть і до зустрічі в ефірі.